Ще запитання. Отже, Василю, таке запитання. Чи можна жертвувати службу Божу одночасно за здоров'я, а потім за померлих родичів? Я завжди. Ну, не то, що я служу, але коли я, наприклад, приїжджаю там до мами, в гості, я йду до церкви, я завжди даю і за здоров'я, за живих, і за померлих на одну службу Божу. І вам так само рекомендую, бо для Бога нема мертвих. Як казав Ісус Христос, що Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто для Бога нема мертвих і нема живих. Для Бога всі живі, одні в тілі, одні без тіла, але для Бога всі живі, бо тому що перед Богом стоїть душа. Коли ми в тілі, ми обмежені, коли ми без тіла, ми ближчі. Ближче до Бога. Так що за здоров'я, за померлих, одночасно так і є. Бо тому що служба, кожна служба Божа – це є молитва за живих і за померлих. Одночасно. Ми згадуємо святих не як померлих, а як святих, як живих.